В нас п'ятниця, сьогодні у нас 16 вересня 2016 року, і сьогодні якраз цей день, який, можливо, вам принесе якраз ключових лідерів у вашу першу лінію. Можливо, до вас якраз прийдуть ваші ключові бізнес-партнери, які стануть директорами. І сьогодні ви на крок ще ведете до того, що ви директор компанії Джерелі, і в вашу команду приходять якраз успішні лідери. Ви заробляєте більше 20 тисяч гривень. Хто собі якраз проговорює кожного ранку ці слова, хто собі говорить якраз цілий день ці слова? Хто був, поставте, будь ласка, чат плюсики, хто був на річниці нашого проекту, і він дивиться якраз на цей подарунок, який ми вам подарували, і ви собі сказали так, що ви досягнете якраз свого успіху, поставте, будь ласка, чат плюсики. Тому що від ваших думок, від того, наскільки ви будете думати, від вашої якраз впевненості, ви будете якраз притягати от те, що ви якраз думаєте. Тому що якщо ви думаєте про погане, повірте мені, що і погане тільки вам буде приходити в ваше життя, якщо ви будете думати тільки про хороше, тому якраз буде і хороше приходити в ваше життя, і ви станете директором, в вашу команду прийдуть якраз ті лідери, яких ви хочете, і ваш бізнес буде якраз рости, і ви досягнете якраз всіх своїх цілі. Тому моя особиста рекомендація якраз от день розпочинати із правильних думок, із правильного настрою. Потрібно жити так, щоб ви керували днем, а не день керував вами. Запам'ятайте якраз собі це, тому якщо до вас приходять погані думки, зразу їх відкидаєте. І досить велику якраз ставку я на це роблю особисто, про те, як я думаю, так. Від цього якраз залежатиме і мій результат, і моє подальше життя, і практично якраз все життя подальше якраз залежатиме від правильних думок. Тому це великий закон до вашого успіху, і моя особиста рекомендація якраз ним скористатися. І будемо сьогодні планувати якраз наш сьогоднішній день. Хто сьогодні вже собі запланував, що він має робити? От вже у нас пройшло більше тижня нашого каталогу, можна навіть сказати, більше вже навіть половини нашого каталогу. Що ви от якраз вже зробили для того, щоб досягнути свої цілі? Що ви зробили, щоб заробити мобільний телефон особисто від мене, що ви зробили якраз, щоб стати якраз ще на крок до статусу директора? Скільки особисто ви новачків привели у свою команду? Тому що це також закон. Якщо спонсор не працює, запам'ятайте собі, то вся команда його не буде працювати. Оце насправді є закон. Тому, повірте мені, якщо от я би не працював, то і вся моя команда також би не працювала. До мене кожного дня якраз приходять новачки, які просяться до мене в мою команду. Тому, звичайно, я якраз активно над цим працюю, над притоком новачків і новачків у мою команду. Тому що якщо я знаю, що я зупинюся підписувати новачків, то росту не буде як такого. Можливо, буде тільки якраз тільки стабільність. А росту якраз не буде. Тому от напишіть, будь ласка, скільки ви особисто новачків провели у цьому каталозі, і будемо відштовхувати, скільки от ви провели, і скільки ви навчили якраз своїх людей, що скільки вони провели новачків, як ви працюєте з командою, який у вас товарооборот, що ви якраз зробили, щоб у цьому каталозі стати успішним, стати директором. У нас вже літо завершилося. Всі ми приїхали вже з наших відпочинків, школа вже почалася. Я надіюся, що ви там вже все на городах викопали, все, що тільки можна чи не можна. І ви вже приступаєте якраз до своєї активної роботи у бізнесі. Людмила написала 4 новачка, я так розумію. І скільки це виходить якраз? Скільки днів у нас пройшло, і скільки виходить, що ти реєструєш якраз новачків у день. Тому у нас каталог почався 6 вересня.
І у нас пройшло якраз вже 10 днів нашого каталогу, якраз от половина нашого каталогу. І от ми зараз якраз і аналізуємо, так, що от нам зараз потрібно, щоб досягнути своїх цілей. Тому от дуже важливо, що ви зараз проаналізували якраз свої дії, що конкретно ви зробили у цьому каталозі. І сьогодні також в кінці нашого вебінару я для вас, тільки для тих, хто сьогодні на нашому вебінарі, роблю якраз супер акцію, тому всім я рекомендую бути до кінця. Тільки для вас можете ще написати своїм партнерам, щоб зайшли на сьогоднішній вебінар. І тільки для вас, для тих людей, які от є на нашому вебінарі, для вас я якраз роблю цю акцію. Так, особисто 4, в команду з початку каталогу 16, результат не дуже, буду старатися краще. Людмила, напиши, який ти товарооборот хочеш, який в тебе зараз є товарооборот, який ти хочеш зробити. Особисто зараз я тобі дам рекомендації, і на тих рекомендаціях якраз всі ви зможете проаналізувати якраз свій бізнес. Тому що якщо от ви нічого не робите, то насправді ніякого результату не буде. От потрібна також велика стабільність, і потрібно кожен день якраз активні дії. От представте, що ви прийшли на роботу, на любу роботу абсолютно, де там платять 50 доларів, 20 доларів, 100 доларів, 200 доларів, не знаю, якщо є така робота. І ви прийшли, і ви знаєте, що ви маєте відпрацювати від дзвінка до дзвінка, так? Відпрацювати з 9 до 6. І ви прийшли, і ви собі прийшли на роботу, попрацювали одну годину і пішли з цієї роботи. Що вам би сказав якраз цей ваш начальник? От скажіть мені, будь ласка, він вам би заплатив якісь гроші? От за одну годину якраз виконаної роботи, от в день. Він вам щось би заплатив? Як ви думаєте? Звичайно, що ні. Якщо от ми займаємося бізнесом, тому, повірте мені, нам потрібно робити набагато більше дій, які ми до цього от робили. Тому дуже важливо якраз, щоб кожного дня представте собі, що вам всього-навсього, щоб заробляти 20 тисяч гривень, вам потрібно кожного дня реєструвати одну людину і навчити якраз своїх людей, щоб вони кожного дня реєстрували одного новачка із замовлення. І ви скажете, що це нереально, це більше як реально. Я особисто реєстрував 2-3 новачка в день. Зараз до мене приходить приблизно 5 новачків в день. І це все якраз відробляється статистика. От звичайна, якраз проста статистика. 40 якісних діалогів в день потрібним людям. Потрібно переконати людей, що їм це потрібно. Ви маєте бам одного новачка і замовлення, як мінімум, ви можете мати в день. От все залежить якраз від ваших дій, від вашого мислення, від вашого настрою, від того, які знання ви отримаєте, і ви це все можете якраз робити. Повірте мені, одна реєстрація в день і одна реєстрація в день ваших людей. Тому що має бути притік новачків, який впливає на ваш товарооборот, і, звичайно, середнє замовлення. Нам потрібно якраз включати людей на те, щоб вони робили мінімум замовлення на 400 гривень, тому щоб отримати всі інструменти, які є у нашому проєкті, потрібно робити замовлення на 400 гривень. Щоб отримати гроші від компанії Джерелі, потрібно робити замовлення на 400 гривень. Я взагалі вважаю, що 400 гривень – це тільки пара продуктів, це маленький якраз тільки крок для того, щоб вивчити якраз продукцію. Всім я рекомендую, щоб складіть собі список якраз тих продуктів, які ви хочете придбати нашій компанії Джерелі. І рекомендуйте якраз своїм людям, щоб вони склали список тих продуктів, які вони хочуть попробувати. Тому що як ми не будемо знати продукцію, звичайно, що ми не можемо рекомендувати іншим користуватися нашою продукцією від незнання нашої продукції. Тому я особисто багатьма продуктами якраз користуюся нашої компанії, мені подобається. І я не йду десь інакше купляти якраз в магазині, супермаркеті чи інші
косметичній компанії, тому що я знаю, що є в нас. Тому що я в нас якраз можу купити хорошу якісну продукцію, ще й на цьому заробити. І потрібно якраз це чітко розуміти. Тому моя особиста рекомендація, вже от половина нашого каталогу пройшла. Проаналізуйте якраз свій бізнес, скільки ви новачків привели, що ви зробили якраз у цьому 13-му щасливому каталозі, які дії особисто ви зробили, які дії особисто зробили ваші люди, скільки новачків прийшло, який товарооборот ви вже зробили. І напишіть собі, який товарооборот ви би хотіли зробити у цьому 13-му каталозі. От дуже важливо навіть прямо зараз, от візьміть це і зробіть, тому що якщо от ви відкладете на це, я вам даю 100% гарантію, що ви цього не зробите. Якщо ви прямо вже це не зробите, не проаналізуєте ваш бізнес, не проаналізуєте, скільки новачків вам ще потрібно, що прийшло. От якщо у вас зараз товарооборот 5 тисяч гривень, так? Приклад, зараз такий от проведемо. Ваш товарооборот 5 тисяч гривень. І ви хочете от, в 13-му каталозі зробити товарооборот 15 тисяч гривень. От що вам якраз для цього потрібно? Що вам потрібно якраз для цього, щоб потроїти якраз свій товарооборот? От я часто говорю якраз на вебінарах, тому в нас є формула наших продаж. Це кількість новачків, які проходять, середнє замовлення і кількість якраз активних людей. Тому ми можемо якраз порахувати і подивитися, звичайно, від чого нам потрібно якраз відштовхуватися, що в нас залишилося, наприклад, скільки ще 10 днів до закриття каталогу, так? Сьогодні п'ятниця, так, ще 10 днів якраз залишилось до закриття каталогу. І що ми можемо робити? Це реєструвати одного новачка в день із замовленням 400 гривень, якщо ми будемо відробляти статистику. І якщо ми будемо виконувати завдання у фокус-групі, де я скидаю, от дуже важливо, хто поставте, будь ласка, чат плюски, хто уважно читає всі завдання фокус-групи. От хто уважно якраз читає всі завдання у нашій фокус-групі? Тому що, повірте мені, не просто так я скидаю і наші завдання, вони не повторюються. От повірте мені, завдання не повторюються ніколи, вони не повторюють, і моя особиста рекомендація кожного дня уважно читати всі завдання. Уважно читати, тому що там змінюються ссылки, змінюється якраз завдання, змінюється подача ваших завдань, відео, все, і ваші дії, що ви маєте якраз конкретно робити на сьогоднішній от якраз день. Ну, якщо там пишуть підписати, наприклад, людину із тої групи, значить потрібно це робити прямо зараз і прямо сьогодні. Якщо потрібно подивитись відео, потрібно подивитися прямо його сьогодні. Якщо ви відкладаєте на завтра, завтра 100% ви це не зробите. Все, що ви відкладаєте на потім, абсолютно ви ніколи це не зробите. Тому дуже важливо уважно якраз читати всі завдання нашої фокус-групи і донесіть якраз все це своїм людям. Тому що ваші завдання – це ваш чіткий план для досягнення вашого успіху. І ваша фокус-група – це також ваше оточення, це 50% вашого успіху. Тому потрібно бути активним в фокус-групі, допомагати іншим, перепитувати, запитувати, скидати свої переписки, які ви скидали. Так, ви іншим допомагаєте, і інші будуть вам, і є взаємодія, і ви скорше на пару кроків якраз досягаєте свого успіху. Тому фокус-група і завдання – це є великий крок до вашого успіху. Запам'ятайте собі це. Потрібно бути там активним. Тому що ви можете зробити якраз у цьому 13-му каталозі, щоб потроїти зараз свої товарообороти. Тому зараз ми вертаємось до того, що залишилось 10 днів. І що ми можемо робити? Перш за все, ми маємо якраз, нам потрібно одна реєстрація в день. Якщо є 10 днів в нас, одна реєстрація в день особисто, замовлення на 400 гривень, ваш товарооборот підніметься аж на скільки? Наскільки підніметься ваш товарооборот? Скажіть мені, будь ласка,
Аж на 4 тисячі гривень. Що вам буде в допомогу? От, що вам буде в допомогу, щоб ще переконати якраз новачка, що він зареєструвався і зробив якраз замовлення? Напишіть мені, будь ласка, що вам ще буде в допомогу? Це потрібно знати і чітко розуміти. Акції, правильно. Тому для вас компанія Джерелія зробила супер хорошу якраз можливість із сьогоднішнього дня по 23 вересня всіх новачків, які ви особисто будете реєструвати, і вони будуть робити замовлення на 200 гривень, вони отримають подарунок крем для рук з екстрактом кульбаби та молочної сироватки Мавка. Нам ж потрібно, щоб замовлення робили мінімум на 400 гривень. Тому моя особиста рекомендація зразу переконувати людей на замовлення 400 гривень при реєстрації, і вони отримують який подарунок? Який вони подарунок отримують? Хто мені напише? Хто знає? Правильно, вони отримують дієтичну добавку колаген з вітаміном С. Що таке колаген з вітаміном С? От якщо ви не знаєте і не поцікавилися, то ви не зареєструєте якраз новачка із замовленням, тому що ви не знаєте, що таке колаген з вітаміном С. Тому потрібно як мінімум вивчити і як мінімум навіть собі заказати і попробувати. І ви зареєструєте як мінімум 10 новачків під час дії цієї акції. Тому що скільки коштує якраз 318 гривень колаген з вітаміном С. От, повна якраз його ціна. Новачок робить замовлення і скільки він економить. Отримає знижку 25%, це вже економія 140 гривень. І отримає ще подарунок колаген з вітаміном С. І можете порахувати, що коли новачок робить замовлення на 400 гривень, він економить, економія його вже більше 400 гривень. Круто? Круто. Я сама вже приймаю, залишились дві капсули, тому сміло можу пропонувати це іншим. Продукт молодості. Угу. Тому вам потрібно переконати, що коли ви реєструєте новачка, він робить замовлення для себе якісної продукції на 400 гривень, вигода його із цього замовлення більше, як 400 гривень. Круто? Круто. Тому так ви можете якраз реєструвати новачків і рекомендуйте їм. Також у нас є ще друга акція. Подарунки до Дня Вчителя. Можна купляти собі досить хороші набори із знижкою 30%. Є набір по догляду за волоссям, набір для догляду за руками і за нашим якраз тілом. Тому є у нас три такі набори. Ними ви можете скористатися. Ціна 224, 214 і 202 гривні. Можете якраз скористатися цими наборами, що ваші новачки купили. От приходите, зразу їм говорите, що от вони можуть купити собі цілий набір по догляду там, для за волоссям, догляду за руками чи по догляду за тілом. Два набори от новачок у вас бере собі, і це вже замовлення на 400 гривень. Круто? Круто. Що він довго якраз не думав і економить зразу 30%. І він ще, от супер, так ще одна якраз вигода. От два набори собі новачок бере, отримає якраз ще тоді подарунок від компанії «Дієтична добавка колаген» і отримає знижку ще 25% від взагалі того всього. Тому економія ще більше, ніж 400 гривень. От хто собі порахує, випише, то ви собі правильно зробите для того, щоб реєструвати якраз новачків. І нам потрібно, звичайно ж, відштовхуватись. Тому нам потрібно чітко розуміти, що 10 новачків ви маєте зареєструвати. От 10 новачків ви маєте зареєструвати, якщо ви хочете підняти мінімум товарооборот в 3 рази. А це більш як реально, повірте мені. Це більш як реально. Це я взагалі вважаю, що це досить просто, якщо прийти серйозно якраз намірами в наш бізнес і просто виконувати все те, що ми пропонуємо. От повірте мені. Тому 10 новачків за 10 днів – це досить таки просто. І в нас ще є одна хороша акція – для рекрутингу вам потрібно 5 новачків зареєструвати і ви отримаєте
Новинки із 14-го каталогу – це зубну пасту та ополіскувач Ясна. Якщо ви зареєструєте за 13-й весь період, 5 новачків із замовленням від 200 гривень. Круто? От для вас круто ще, що ви 5 новачків мінімум реєструєте, і в 14-му каталозі отримаєте якраз дві новинки в подарунок. Тому я вважаю, що насправді є круто. І вам потрібно як мінімум 10 людей. От 10 людей вам потрібно якраз включити на цю акцію. От як мінімум 10 людей вам потрібно включити на цю акцію, щоб вони от зареєстрували 5 новачків. А коли вони реєструють 5 новачків, то гріх, щоб вони робили якраз замовлення на 200 гривень. От правду я говорю? Правда. Тому ваша задача зараз буде включити 10 людей на цю акцію, щоб вони зареєстрували 5 людей і отримали зубну пасту та ополіскувач Ясним. Запам'ятайте собі от зараз це. От всі ваші структури, якщо вас немає 10 людей, 10 лідерів, значить що потрібно їх знайти? Якщо немає, потрібно, значить, знайти 10 людей, які хотіли би отримати якраз зубну пасту та ополіскувач Ясно. Значить, потрібно за 10 днів зареєструвати 10 людей і включити їх, щоб вони зареєстрували мінімум по 5 новачків. А це все якраз є реально. Тому якщо ви включите 10 людей своїх, у вас скільки може бути новачків в вашій команді? От представте собі, якщо ви тільки 10 людей в вашій структурі включите, у вас буде 50 новачків, якщо вони зроблять замовлення на 400 гривень, я ж боюся вам навіть сказати цей товарооборот, який ви можете підняти в своїй структурі. А ще найголовніше, що це є реально. І ми, наприклад, якраз зараз зробили, якщо ви 10 людей тільки включите зараз на цю акцію, що вони зареєстрували 5 новачків. А що буде, якщо ви маєте от 5 тільки людей в своїй команді? І що буде, якщо ви 5 людей включите якраз на цю акцію, що вони зареєстрували ще 5 людей за 10 днів? Потрібно одну людину якраз реєструвати в 2 дні. От як ви думаєте, це реально чи ні? Одну людину реєструвати за 2 дня. От ви прийшли і ви людям розказали, що вони хочуть стати директором, і їм потрібно, от зараз ви їм даєте план, одну людину реєструвати в 2 дні. Це реально чи ні? Можете, використовуємо інтернет на 90%. І моя особиста рекомендація, можна ще відпрацювати якраз знайомих і запропонувати знайомим в вашому оточенні якраз можливості заробітку, можливості бізнесу в інтернеті. Можна ще також якраз знайомим. Якщо по статистиці в кожної людини як мінімум є 100 знайомих, де ви там знаходитеся, кожен день в магазин ходите, ваші родичі, друзі, колеги, однокласники, одногрупники, де ви там в перукарні ходите, в салон. Як мінімум, кожної людини є по 100 знайомих. Тому із 100 знайомих навіть можна ще зареєструвати, повірте мені, 5 людей, от досить таки просто. Тому поставте, будь ласка, в чат плюсики. Чи можна зареєструвати от за 10 днів 5 новачків? От чи може людина зареєструвати за 10 днів зараз? От залишилось 5 новачків, які б зробили замовлення на 400 гривень і більше, і отримали якраз супер багато подарунків від нашої компанії Чирелі. А ви отримали якраз оцей набір в подарунок. Зубну пасту та ополіскувач в 14-му каталозі. Можна це зробити? Звичайно, що можна. Тому ваша зараз задача, як мінімум 5 людей. А хто хоче собі поставити більше ціль, то маєте включити 10 людей. От як мінімум 10 людей ви маєте якраз включити на цю акцію, щоб зареєструвати по 5 людей. Якщо ви включаєте 5 своїх людей, що вони зареєстрували ще по 5, у вас буде 25 людей. Якщо ви ще особисто реєструєте 5 людей в період якраз до кінця нашого каталогу, у вас буде 30 новачків із замовленням. 30 новачків із замовленням. 400 гривень ваш товарооборот піднімається на 12 тисяч гривень. Тільки за рахунок того, що ви включили 5 своїх людей і себе включили, якраз, щоб вони отримали подарунок зубну пасту
і ополіскувач. Представте собі це. Круто? Круто. Можна це зробити? От як ви вважаєте, чи це можна зробити, чи ні? Чи ні? 5 своїх людей включити якраз на цю акцію. Ставте, будь ласка, в чат плюсик, от як ви вважаєте, можна, якщо вважаєте ні, то поставте, будь ласка, в чат мінус. Що це нереально 5 людей, Боже мій, включити якраз, що вони зареєстрували ще 5. І в мене товарооборот підніметься аж плюс 12 тисяч гривень. І ви плюс 12 тисяч гривень, Боже мій, я отримую зубну пасту і ополіскувач, я отримую ще й мобільний телефон, подарунок від Роми Грати, я ще отримую від цього товарообороту ще 1200 гривень. Прям все життя зміниться у вас. От чесне слово, можна з роботи звільнятися. Отак ми зараз порахували, що ви все якраз і отримаєте. Хто мене почув і хто це зробить? От хто мене тільки що почув? Тому що от мені мій спонсор часто говорив, Рома, нужно бути здесь і сейчас. От нужно бути здесь і сейчас. От мені мій спонсор якраз от таке говорив. І він зі мною ніколи не бавився. Він мені сказав, Рома, я на тебе свій час не буду тратити, якщо ти не будеш виконувати те, що я тобі говорю. От якщо ти не виконав те, що я тобі говорю, до мене ти навіть не дзвони. Бо мій час є досить дорогий, і я не буду свій час тратити на непотрібних мені людей. Отак мені говорив мій спонсор. І він мені говорив бути на вебінарі. Я був, ні одного вебінару не пропустив. Він мені говорив їхати в Київ, тому що там буде директор виступати і мільйонер. І я шукав можливості, щоб поїхати якраз в Київ на живе навчання. І ніяких собі тисячі причин я не говорив. Якщо він мені говорив зареєструвати людину, я, значить, мусив це зробити. Тому ваша зараз задача включити 5 людей, щоб вони зареєстрували ще 5 до кінця каталогу. І ваш товарооборот підніметься аж на 12 тисяч гривень. І ви отримаєте мобільний телефон в подарунок, і отримаєте ополіскувач і зубну пасту. І ваші люди отримують ополіскувач і зубну пасту. І ви отримаєте 1200 гривень від компанії Джерелія, отримаєте сайт, якщо ви ще його не мали, і ви кардинально поміняєте своє якраз життя, повірте мені. Якщо ви прямо зараз включитеся, тому що я вважаю, що прямо зараз ідеальний час для вашого успіху. Зараз наш вебінар записується, і всім я рекомендую якраз запис цього вебінара абсолютно скинути, 5 своїм людям, яких ви хочете включити на цю акцію, ополіскувати зубну пасту і підняти свій товарооборот в 3 рази. В 3 рази ваша зараз задача підняти свій товарооборот. Я вважаю, що це все є реально. Тому, що ми будемо робити після сьогоднішнього нашого вебінару, далі я говорити не буду, потрібно просто брати і діяти, діяти і діяти. Що ви будете робити зараз, прямо після сьогоднішнього нашого вебінару? І зараз я оголошую якраз для всіх акцію, яку я для вас розказав, для тих людей, які є тільки на сьогоднішньому нашому вебінарі. Ви молодці, що ви зайшли, потратили якраз свій час для того, щоб отримати інформацію. Тому пишемо, що ви будете зараз робити після нашого вебінару. От прямо зараз, от за 2 хвилини наш вебінар закінчиться, що прямо зараз ви будете робити. І для вас якраз оголошується всі акції. Так, скрін я зараз роблю. Всіх тих людей, хто є на сьогоднішньому вебінарі. Так, фотографія в мене є, скрін всіх тих. І для вас якраз оголошується акція. Хто сьогодні зареєструє одну людину із замовленням на 400 гривень, що він отримає, як ви думаєте, що ви можете отримати? Хто сьогодні зареєструє одну людину із замовленням на 400 гривень? Ви отримаєте, ні, не ще одного очка, а ви отримаєте аж
Два новачка особисто від мене, від Романа Грета, для тих, хто зареєструється, хто зареєструє людину сьогодні на 400 гривень. Хто це зробить сьогодні, зареєструє особисто одну людину на 400 гривень, напишіть мені в приват повідомлення, в контакті, скиньте скрін, що ви зареєстрували, і ви отримаєте плюс два новачка особисто якраз від мене. Плюс два новачка отримаєте. Ви будете ще на крок до того, щоб отримати ополіскувач, зубну пасту і мобільний телефон, і 1200 гривень мінімум, якщо ви прийшли от з нуля. Тому для вас якраз тільки для тих людей, які прийшли на сьогоднішній наш онлайн-вебінар. Якраз для вас ще така хороша акція. Одного новачка реєструєте, мені написали, отримуєте ще плюс два новачка особисто якраз від мене. Тому що вам потрібно робити, щоб потроїти, що будете робити? Зараз я читаю. Так, розішлю пости про акцію, реєструвати людину і робити з неї замовлення, набирати команду реєструвати, шукати новачків, реєструвати людину. Так, вам потрібно реєструвати людину, але ваша задача включити 5 лідерів на цю акцію. От зубна паста і ополіскувач. Зубна паста і ополіскувач, 5 новачків потрібно зареєструвати і отримати зубну пасту і ополіскувач. Ваша задача включити 5 людей. От зараз берете мобільний телефон і дзвоните своїм, от ви напишіть собі, беріть блокнот і ручку і напишіть собі, от чи є у вас тих 5 людей, що ви їх можете включити, що вони зареєстрували ще 5 людей за період, за 13-й каталог, і зробили вони замовлення на 400 гривень, і щоб включити їх, щоб вони зробили, щоб вони 5 новачків зареєстрували і отримали в 14-му каталозі зубну пасту ополіскувач. Включити 5 своїх людей, що вони зареєстрували ще 5. Ваша зараз задача прямо після цього вебінару берете телефон, дзвоните якраз, написали, хто у вас є 5 людей, хто зможе зареєструвати ще 5 і включити вам їх, і подзвонити. Оце ваша буде сьогоднішня задача. І до кінця якраз каталогу. І особисто мінімум 5 новачків із замовлення. І сьогодні від всіх вас я чекаю мінімум одна реєстрація, прямо сьогодні, людина із замовленням на 400 гривень. І бам, у вас буде результат, і ви потроїте свій результат у цьому 13-му каталозі. Якщо 5 людей включите, щоб вони включились на акцію ополіскувач і зубна паста. І ви отримаєте мобільний телефон від мене і ще й гроші від компанії. Тому всім бажаю діяти прямо зараз. Запис цього вебінара я всім вам скину буквально за пару хвилин. Можете ще раз його послухати, хто не був здесь і сейчас. Всім бажаю активних дій. Знаєте, що от ваш результат якраз зараз залежатиме особисто від вас самих, як ви настроїтесь, як будете просто брати, робити, діяти і діяти. Тому всім бажаю успіху. Знаєте, що ви найкращі компанії, що ви маєте досить хороший шанс, щоб змінити своє життя. І дійте прямо зараз. І для вас я ще включаю пісню нашого проєкту. Всім дякую, з вами був Роман Грет. І зустрінемося сьогодні в 19:00 на нашому вечірішньому вебінарі, де буде проводити наш лідер Марія Бичкова. І з вами буде якраз ділитися своїм досвідом, як переконувати людей холодними дзвінками, як працювати якраз з людьми і їх переконати. Тому запрошуйте якомога більше своїх людей на вечірісні, на наш вебінар, на презентації і заходьте на вечірісні. Тому для тих, хто заходить в наші вебінари, для вас якраз будуть хороші ще також акції. І ви отримаєте знання для того, щоб втілити їх у дії. Тому ви вчитеся, ваші новачки вчаться, і так ви ще на крок до своєї цілі. Тому всім бажаю продуктивного і активного дня, 5 людей включити на акцію. І потроїте свій результат у цьому 13-му каталозі, і ваш результат залежатиме тільки особисто від вас самих. Всім дякую, всім пока-пока.